нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Що ми, браття козацького роду! Слава Україні! Героям слава! Все. Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Добре, що наші безпілотники слідкують за рухом Беркуту і внутрішніх військ. Минула ще одна ніч, ми стоїмо, значить Бог з нами. І зараз почнеться ще молитва. Добре, що в Нью-Йорку з нами будуть також. Це питання. А, чи ми будемо з вами? Ми будемо з вами. Ми з вами будемо. Тільки не в Нью-Йорку, але ми будемо з вами, нью-йоркці, тут на Майдані в Києві, а ви з нами будете на Майданах Нью-Йорка. В Черкасах. А який в Нью-Йорку Майдан, скажіть мені? Хто знає, який в Нью-Йорку Майдан? Де в Нью-Йорку Майдан? Якийсь Майдан знайдуть, напевно, в Нью-Йорку. Все-таки Майданів там має бути багато. О-о-о, хтось у комусь кохання зізнається. От. Дякую всім вам, слава Ісусу. Юрко, я думаю, що це в коханні треба було ані признаватися. Але якщо ви нас любите просто дружньою любов'ю, то дуже дякую. Ми вас також любимо дружньою любов'ю. Є у нас ще приємна інформація. Так, у нас тут наш стрім, спільне бачення, вже твітнули 8109 разів. 108109 разів хтось поділився ссылкою на наше спільне бачення. Це тільки через твіттер, будь ласка, запишіть. Дан Спріт, дякую. Треба вивчати китайську мову, щоб Янукович продав китайцям пів України. На щастя, він ще не продав, та й має на моєму продати це. От, підказали, Таймс-сквер є в Нью-Йорку, де можна збиратися і, відповідно, мітингувати на вулицях Нового Йорка, підтримуючи українців. І цікаво ще, хтось написав, Дарла Дімпл, буду проти батьківщини. Будь ласка, будьте проти кого хочете, це ваше абсолютне громадянське право, бути проти всіх, за всіх, вибирати кого хочете, вибирайте кого хочете. Зійде зоря, замолає, яскраво та грізно. Юрко, якщо Аня не відповіла на взаємність, то що я зроблю вам? Я вам нічого не пороблю. Наша лічна дівчина, за якою бігає багато хлопців, дуже мудра дівчина. Адреса, Євромайдан в Нью-Йорку. Нью-Йорк Сіті, 240 East 49 Нью-Йорк. Я думаю, що нью-йоркці знайдуть його в Майдані, там все відкрито розповідається по телебаченню, в інтернеті, і в газетах, і всюди. Юрко, за що ми вас любимо? За те, що ви просто є. За що можна любити людину? Якби думав я, за що мене можна любити, коли батьки мене народили, коли я тільки какав під себе, за що мене можна було любити? За те, що я є, правда? То в нас такі, як в Совєтському Союзі, так? За що можна любити? Якщо я герой Совєтського Союзу, я підбив самоліти, чи викопав там яму 20 метрів на 7, то можна любити. Як я цього не зробив, то мене любити не можна. Це абсурд. Так, любити можна людину тільки за те, що вона людина. Володимир, що ж хоче сказати? Ні, не хочете сказати. Та досить вже оновлюватись. Всі вони були
випивши, вели себе агресивно. Ловили трьох тітушок з пістолетами були. Знову тітушок зловили. Знову кажуть, що тітушок з пістолетами. Вчора було два, сьогодні три. Завтра буде чотири. Я, як народний депутат України, нічого. Ми їх дровами. Дровами. І наші хлопці свідки дають зараз свідчення. І ми будемо слідкувати за тим, як міліція буде поводитись з тими бандитами, які прислають на Майдан. Треба показувати всіх сюди, але це. Тобто ще раз інформація. Вони свідомо посилають. Так, їх треба фотографувати. Їх треба фотографувати. Тобто ще раз, зловили щойно трьох тітушок з пістолетами і зараз здали міліції. Тітушки були з посвідченнями працівників міліції. Слава Богу, що в нас охорона, хлопці мудрі, розторопні і добре орієнтуються в людях. Принаймні добрі психологи, які бачать, хто входить. Молодці. Так що бачите, вчора двоє з пістолетами було пневматичними, сьогодні троє, поки що інформація, яку сказали, з пістолетами. Тобто не казав пневматична зброя, але з пістолетами троє. Тітушок зайшло, які мали посвідчення міліціонерів, їх обшукали, тобто і віддали їх міліції. Тобто такі от пиріжки. Постійні є провокації з боку влади. Я думаю, що влада, яка зараз захопила телецентр, ну, то вона не буде вже, може не зупинятись перед чим. Влада повна страху. Засранці. Тобто вогнепальні чи знову пневматичні, було сказано зі сцени, що пістолети. Точно не можу сказати, сказав пістолети, можливо вогнепальні, але просто інформація позначала троє людей з пістолетами. Так, спіймали щойно трьох людей з пістолетами, трьох тітушок. Обшукавши, побачили ще в них посвідчення працівників міліції і зараз дали їх міліціянтам. Таке враження також, що вогнепальні, бо вчора, як казали, то казали, що пневматична зброя, сьогодні казали пістолети, то я думаю, що вогнепальні, скоріш за все. На 38 судів поспіхаємося, на 32. Невідомо, що київські чи привозні, ці тітушки були, важко мені сказати. Влада не зупиняється ні перед чим, але влада також розуміє, що якби це була ізоляція України від іншого світу, залізна завіса, то ясно, що влада би вже давним-давно кинула би спецназ на людей. Але оскільки є міжнародна спільнота, то вона боїться цього, тому що є певні санкції міжнародні. Я тому Янукович – людина сили, так? Ясно, я її не ідеалізую, що влада не буде застосовувати ідеї силового вирішення конфлікту. З боку влади і цього президента, то я сподіваюся, якнайбільше. Але ми є тут, наша кількість дуже важлива, ну і міжнародна спільнота нас також підтримує, це архіважлива річ. Ну, а найбільш важлива річ, що, напевно, Господь Бог нами опікується і береже нас усіх від зла. Це маємо такого тата на небі, який знає наші життя, наші серця і береже нас всіх. Доброго ранку, Україна! Знов цирк з пітушками. О, вже тут на сторінці Парубія, вже з'явились їхні фото, хтось написав, так що можете побачити тих тітушок. Щойно ви побачили нашу техніку безпеки, наші шоломи, якщо що, ми швиденько їх надягаємо. Ще ранкову пробіжку здійснив, два кола навколо стели, трусою, achievement unlocked, як кажуть.
Ніхто нікуди не прийде з автоматами. Вони автомати в руках ніколи не бачили. У нас країна бачила автомат на цим на ДПЮ в школі. Знаєте, коли треба було якийсь розібрати, зібрати. Ото бачили автомат. А так, де вони їх візьмуть? Немає в них автоматів. То ж тітушки. Їм пневмат видали, так вони і пішли. Ви мусите розуміти, що влада якраз користується тітушками, тому що офіційно в очах міжнародної спільноти вона не може кинути війська Беркуту ще раз на беззахисних людей, тому вона все це буде робити підладними і тітушками, бандитами і не нести за це відповідальності, тому що якщо брати це напад не озброєних формувань, а просто бандитських формувань, які просто могли самовільно це чинити. Тобто влада буде старатися це, напевно, провокувати будь-яким чином, ну, але пильнуємо, каже, Господь пильнує нас через тих хлопців, які стоять, які орієнтуються, які були ветеранами Афганістану, які долучились до Майдану, які прекрасно обезброюють бандитів. Холодно. Чи нам холодно? Напевно, трошки холодно. Дров нам піднесли, на щастя, бо були ввечері вже майже закінчували з дрова, зараз принесли. Так що добре, що трошки принесли. Можна на 2 хвилинки встати, притулити попу до бочки з дровами палаючими і відігрітися. Притуляю попу до бочки. Віталій допомагає дуже, знаєш? 2 кола навколо стели. Краків'янам дуже дякую за креативну підтримку Майдану. Краків – надзвичайне місто, можна сказати, місто брат-близнюк міста Львова. Дуже подібне, тільки Львів має трошки біднішу середньовічну частину від Кракова, але набагато багатшу австрійську частину міста. Так що дуже красиві міста, дуже приємна подібна ментальність людей. І дуже цікаво, що в Кракові є біля Вавеля український центр, де можна українські книги купити. До речі, професор український, який викладає в Краківському Ягеллонському університеті, зорганізував дуже багато поляків, які люблять Україну, приїжджають і працюють спільно для України. Гарна пісенька, надія є, бачите, класно. Насправді надія є. Лиха біда мінає, лиха біда в вигляді Віктора Федоровича піде. А надія є, допоки вода тече. О, Русланка входить зараз. А Руслана, як на мене, дуже сильно змінилася, так? Дуже сильно змінилася, я вже якось так не слідкував за її життям, але, як на мене, з такої емоційної просто людини, вона стала дуже зрілою людиною на даний момент. Тобто вона завжди була відповідальною, але зараз вона надзвичайно зріла. Закарпаття де? Запис Руслани. Хтось каже про надзвичайний стан. Навіть якщо Вітя оголошить надзвичайний стан, ніхто вже нікуди не піде. Люди, згадайте добре Чехію, Угорщину, згадайте Польщу, різні надзвичайні стани. Все це привело рано чи пізно до упадку всього, до Радянського Союзу. Є одна ситуація. Справа в тому, що для того, щоб ввести надзвичайний стан, необхідне рішення парламенту України, тобто Верховної Ради. Ви розумієте, що для того, щоб провести надзвичайний стан, необхідно перше готовність силових структур до такого рішення і їх мобілізаційна готовність, наявність матеріального резерву, інфраструктура, політичний консенсус у самій партії регіонів і їх сателітів у Верховній Раді. Тому провести рішення повноцінно через всю законодавчу процедуру достатньо складно. І я даю особисто, як експерт, даю не більше 10% на те, що це буде зроблено. Тому найоптимальніший варіант для влади – це ввести комендантську годину і стан підвищеної охорони громадської безпеки в місті Києві. Не загальнонаціональний надзвичайний стан,
а просто підвищена безпека в місті Києві. Тоді це може бути мати негативні наслідки для Майдану, в тому числі. Це санкціонує його розгон. Але для цього треба рішення суду, для цього треба мати багато теж папірців і юридичних процедур. Тому, якщо ми говоримо про надзвичайний стан, треба розуміти, що це більше метафора журналістів, чим правова реальність. Якщо ведуть комендантську годину і спробують зачистити проїжджу частину, це призведе до спротиву учасників мітингу на Майдані. Це перше. Це призведе до силового зіткнення. Я думаю, що влада до такого не готовилася, до такого сценарію. І тому поки що ми не говоримо про те, що є реальність чи загроза в короткотермінній перспективі, там кілька днів введення надзвичайного стану чи комендантської години. Не все так просто. Тобто у нас дійсно є надія. Чикаго, дякуємо, що ви з нами. Юрко, лягайте спати, треба відпочивати, щоб бути в повних силах і боротись за Україну. Зірочка, не знаю, чи всі вивчили Конституцію за ці дні. Віктор Федорович точно не вивчив з Миколою Яничем, то я даю гарантію. Ну, смелости как раз имени не хватает. По поводу голосов, я бы не сказал, что все члены фракции партии регионов готовы рискнуть своим политическим будущим и проголосовать за объединение чрезвычайной ситуации. Поэтому я бы так однозначно не говорил. Звичайно, можно порушувати закони, не відповідати свої рішення, не придумувати. Але якщо ми говоримо про збереження державності, а влада хоче цю державність зберегти, кажу не про Україну, а про механізм, держава як інструмент, то очевидно, що вони будуть намагатися легітимізувати своє рішення і привести його відповідність до діючого законодавства. Інакше відбувається колапс, і тоді вже починається війна. Помаранча революція продовжувалася місяць. Які прогнози даної революції? Не знаємо, які прогнози, воно може продовжуватися. Ніхто не знає, ні, абсолютно нічого. Ми просто стоїмо і боремося. Я думаю, що люди будуть під'їжджати, буде ротація людей, але важко сказати. Ви знаєте, що сухий залишок цього Майдану – це самоорганізація. Я такої самоорганізації в 2004 році не бачив. Я не бачив його в 90-му році, в 92-му році не бачив. А я бачу її зараз тут. І ця самоорганізація, творення креативних просторів, ідей, спільнот, взаємодія цих спільнот між собою, це все показує те, що це не підготовлено, це не система якась, це не партійні бренди це роблять, це сам народ, це творчість мас. І ця творчість мас, вона необхідно переможе, тому що вивільнилася така енергія, яку вже загнати назад буде неможливо. Я думаю, що ми в стані вистояти довше. Думаю, що цілком в стані. Не знаю, на що він чекати хотів, на юридичні процедури. Я думаю, що як би там не було, все-таки є юридичні процедури, на які він не може начхати, навіть якби дуже-дуже хотів. Знову ж таки, би зазначити, що юридичні процедури можна порушувати, можна фальсифікувати, але дотримуватися форми